У людства нова глобальна проблема, стверджує Всесвітня організація охорони здоров'я. Це не глобальне потепління, не нова пандемія, не потенційна Третя світова війна. Це те, чим стикається чи не кожен. Це самотність. Журналісти відкритого запитали у дніпрян, чи відчувають вони цей емоційний стан і чому. Та не успіваю я його відчувати, слава Богу, ні. Ну я соцроботник, я хожу к таким. Ну людина взагалі істота самотня. Так що, мабуть, доволі часто. Типу, це нормальний такий стан, просто деяким страшно, мабуть, так залишатись. Мені ні, мені норм. Психологи запевняють, іноді відчувати самотність – це нормально. Головне, аби це не було систематично. Дійсно, ну, якщо люди будуть жити тільки для себе, то тоді, ну, мабуть, це буде якась така, такий глухий кут суспільства. Тобто, і відповідно, ну, ВОЗ цим стурбовано, правильно, бо ВОЗ, в принципі, так що лобіює інтереси цивілізації, це промисловість, це люди, це воїни, це працівники. Тривога, депресія та навіть самогубство – усе це пов'язано із самотністю, додає психолог. І, можливо, навіть до найгірших варіантів, там, до аутоагресивної поведінки. Тобто світ мене не прийняв, нащо мені такий світ. Тобто навіть до спроб піти з цього життя добровільно. Від самотності страждають не лише дорослі, а й діти, запевняє психологиня. Емоційна депривація є така штука, коли батьки ніби поряд, вони виконують свої обов'язки, але вони емоційно не підкріплюються. Так? Тобто, коли дитина про неї піклується, може, да, але емоційно не відображає своїх відчуттів. Тоді вона погано диференціює свої відчуття, свої потреби, тому вона може бути більш капризна, вона може викликати на певні емоції. Побороти відчуття самотності допоможуть фахівці, додають психологи. А як дніпряни справляються з цим відчуттям? Запитуємо у містян. Роблю свої справи дорослі, ну знаєте, там ремонт, всяке таке, щось дивлюсь, якось себе розважаю. Чи лежу з котом. У мене є сім'я, є чоловік, є син, тому мене завжди хтось окружає, і я не чувствую себе самотньою. У Всесвітній організації охорони здоров'я підкреслюють, ця тема зараз вкрай важлива, бо ризик для здоров'я від самотності не менший, ніж від викурювання 15 цигарок на день. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов, Ілля Конов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».